Вітчизняна авіакомпанія Windrose запустила продаж доступних квитків на рейси по Україні. Ціна перельоту з Одеси до Борисполя стартує від 748 гривень в один бік. Рейси до столиці здійснюватимуться 4 квітня. Спочатку їх планують зробити щоденними, але згодом дістатися до Києва можна буде двічі на добу – зранку і ввечері. Задля цього авіакомпанія візьме в лізинг 6 турбодвигуних літаків. Економ-клас розбитий на 3 підкласи обслуговування – Light, Standard і Plus. Нагадаємо, що вітчизняна авіакомпанія «Моторсіч» пішла з ринку внутрішньоукраїнських авіаперевезень на початку січня цього року.